Центр міста, крамниці, будинки, парки. Серед усіх локацій виділяється озброєна кішка на фоні патріотичної символіки. Художники Альона та Дмитро кажуть, працювали над муралом тиждень. Хочеться ще більш додати наснаги людям, які тут проживають, і підкреслити те, що у нас є дуже багато цінного і нам насправді є що захищати. До початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну художники познайомилися на курсах таврійського розпису і запланували відродити стиль в місті Корабелів, але війна порушила плани. Так і була вже стіна, ми вже не підготовили ескіз, вже він вроді би як вже йшов, вже на нашому таврійку, вже все, от-от-от. І тут об'являють, що не відбувається. Художниця Альона малює мурали вже 2 роки. Розповідає, ідея проєкту «Киця-захисниця» запропонована замовниками. Стосовно цієї киці, це не наш був вибір, це був вибір замовників, але ми її трошки вдосконалили. Дмитро розповідає кореспондентам Суспільного про кількість витраченої фарби на проєкт, а також говорить про задум муралу. І краски на резиновій основі, там десь літрів 5, мабуть. Тобто в такому розрахунку 5-6 літрів пішло. Многі, коли йдуть, то видят этого котика, то не как военного с автоматом, а как просто веселого, чистого защитника, который улыбается. Один із ініціаторів створення муралу, підприємець Віктор Шевнер, говорить, що все почалося з ініціативи його колеги Андрія Артамонова, який запропонував прикрасити будівлю. Далі до розробки долучилися художники та небайдужі миколаївці. Андрій Артамонов зробив таке, давайте що-небудь зробимо, щоб гарна була стіна, бо вона була сильно паршива. Ну і це війна коректив принесла все, і ми зробили, я знайшов художника. Оце от ідея така пішла, вона не наче і серйозна, і не наче з юмором. Миколаївець Юрій говорить, що подібні окраси міста важливі. Ну, как бы история это идет еще с 2014 года, появились эти котики у морских пехотинцев. Насколько я знаю, весь город приходил смотреть, как шла эта работа. И я очень доволен результатом, это как бы позитивно хоть что-то поддерживает нас в это время. Очень красиво, я бы хотел, чтобы как можна більше на зданиях появлялись якісь позитивні моменти. Погоджується із такою думкою і Віктор. Замечательне произведение, как раз вот в нужном стилі для Николаева, для поддержки наших ребят на фронті. Николаев, Одеса, Херсон завжди вместе. Художники збираються і далі творити. Зокрема, в планах реалізація проєкту подарунку місту Корабелів. Збирають гроші, шукають спонсорів. Яке зображення і де його створюватимуть, поки не розповідають. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.